Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі, із Словаччини. Це Лютіна, головний відпустовий центр для греко-католиків в цій країні. Також тут вперше сьогодні розпочинається проща українців, які проживають у Словаччині, українців, які також через війну опинилися в цій країні, також тих, хто тут навчається, можливо, виїхав раніше. Цю прощу ми будемо висвітлювати на живому телебаченні, тому залишайтеся обов'язково з нами. Сьогодні, 14 липня, о 22:30, буде пряме включення із цього храму, який ви бачили на своїх екранах. Будемо молитися там вечірню, а вам покажемо фрагмент. Вечірню співатиме хор «Клірос» зі Львова, тому буде дуже-дуже надзвичайно така молитовна гарна атмосфера. А завтра тут також у Лютіні відбудеться архірейська літургія, відбудеться також присяга місцевої молоді, яка заснувала свій осередок «Українська молодь Христові» цієї організації давньої, яка святкує 90-ліття від заснування буквально цього року. І репортаж про це вийде, власне, за кілька днів. Ви залишайтеся з живим телебаченням, підписуйтеся на наші ресурси, щоб нічого не пропустити.